Вчора на шахті імені Фрунзе сухої балки травмувався гірник. На нього впав шматок породи, рятувальники на ношах підняли чоловіка нагору та передали медикам швидкої допомоги. Нині гірник у другій міськлікарні. Проходчик забою виконував роботу по беренню шпорів. Отслоївшися головною масою, був травмірований. Були визвані підрозділення отряду на шахту. Силами двох відділень була оказана допомога травмірованому проходчику. У нього був перелом бедра, ушиб руки і ушиб голови.